Ірина Омельченко, Людмила. Людмила навчалася в університеті на першому курсі, коли познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Леонід тільки розпочав службу в далекому від міста гарнізоні. Проте дівчина не вагалася. Вона переведеться на заочне відділення і буде разом із коханим. Сказано – зроблено. Відразу після весілля дівчина залагодила всі свої навчальні справи і переїхала до чоловіка. Спочатку винаймали квартиру, потім отримали невеличку кімнатку в гуртожитку, а згодом чоловіка перевели на нове місце служби, то вже новий гуртожиток. Людмилі довелося звикати до всього, до нового життя, до нових знайомих, важкого побуту, доволі частої зміни місця проживання. Проте заради коханого вона була готова на все і завжди гордо промовляла – ми служимо. Увесь побут на Людмилі, чоловік у неї – пещений та доглянутий. Коли молода жінка завагітніла, вони саме жили в гуртожитку без будь-яких умов, а вже кімнатку мали. Мабуть, це була просто комірчина, а не кімната. Обоє ще зовсім молоді, а основне – розумні. Ні з ким не порадились, і на вимогу чоловіка Людмила погодилася позбутися дитини. Вони ж ще зовсім юні, от жінка закінчить навчання, от будуть у них побутові умови, гроші. Ой, якби ж розум мали! Після цього Людмила, хоч скільки лікувалася, не могла завагітніти. Чоловік закінчив службу, тож повернулися у рідне місто. Жили у Людмилиних батьків у великому гарному будинку. Чоловік одразу влаштувався на роботу охоронцем у велику торгівельну фірму. Людмила піклувалася про затишок у будинку, опікувалася батьками та чоловіком, а коли стареньких не стало, то також пішла на роботу. Вона ж має вищу освіту, все життя мріяла, як працюватиме в музеї, як водитиме екскурсії. Усе було добре – життя, добробут, сталі подружні стосунки. Людмила дедалі частіше почала думати, що треба взяти дитину чи навіть двох малюків із дитячого будинку. Отоді в них буде повна сім'я. Буде заради кого жити, вони ж ще зовсім не старі. Жінка все думала, як би їй завести розмову з Леонідом, як би його вмовити. Для початку можна поїхати до дитячого будинку, подивитись на дітей. Людмила вже й адресу має, вже й потай від чоловіка була в адвоката, почала збирати потрібні документи. Поки Людмила роздумувала, чоловік, як згодом з'ясувала, мав власну думку щодо їхнього подальшого життя. Людмило, ти мусиш мене зрозуміти. Я хочу дітей, своїх дітей. Так уже трапилося, що я зустрів жінку, покохав. Так трапилося. Ти маєш погодитись на розлучення. Людмила нічого не могла збагнути. Як? Стільки років жили разом, усе робила на вимогу чоловіка. Усе життя була йому відданою дружиною, все життя. Та нічого не вдієш, намилування нема силування. А чоловік уже так поспішав, молода коханка чекати не хоче. А до Людмили був безжальним і брутальним, ніби й не жили разом стільки років. Куди все поділось? Де ті почуття? Людмила погодилась на розлучення. Чоловік поводився так, що вона була згодна на все, щоб не жити разом із ним, під одним дахом і не чути тих образ. Жінка дедалі частіше думала, що зовсім не знала свого чоловіка, що це з ним сталося, чи він такий був завжди. Нарешті пішов. Одразу одружився з молоденькою коханкою. Людмила намагалась опанувати себе, багато працювала і не полишала думки про дитину. З Миколою Анатолійовичем познайомилась випадково. Затрималась на роботі, почався душ, то зупинила автівку. За кермом сивочолий приязний чоловік.
Наступного дня з подивом побачила біля музею авто з уже знайомим водієм. «Сьогодні знову дощ. Як може така симпатична пані дістатись додому без моєї допомоги?» – усміхнувся новий знайомий. До залицянь Миколи Анатолійовича поставилась обережно та недовірливо, пам'ятала колишнього чоловіка. Багато часу спливло, перш ніж розтанула недовіра. Чоловік був чуйним та уважним, турбувався про Людмилу так, як свого часу її батьки. До думок Людмили про всиновлення поставився з увагою та розумінням. Він давно вдівець, його єдиний син живе за кордоном, а в житті, мабуть, немає нічого гіршого від самотності. То відразу після реєстрації шлюбу поїхали до дитячого будинку. Всиновили двох діток – братика і сестричку, які залишились без батьків. Швидко оформили належні документи і перевезли дітей додому. Сім'я, діти, гарний чоловік, щоденні життєві турботи. Людмила трохи схудла, помолодшала, повеселішала. Вже не затримується на роботі, бо ж сім'я, діти. А минуле? Пішло у минуле. Звістка про смерть колишнього чоловіка боляче вразила Людмилу. Коли вони з Миколою Анатолійовичем прийшли у квартиру Леоніда, то були шоковані побаченим. Брудний одяг, брудна постіль, у холодильнику порожньо. Сусідка розповіла, що Леонід декілька днів пролежав у помешканні, поки сусіди не запідозрили поганого. Він уже давно жив сам. Молоденька дружина покинула його чи не відразу після реєстрації шлюбу, бо сподівалася на інше життя. Вона ж думала, що в Леоніда статки, а що там його пенсія та мізерна зарплатня? Навіщо їй цей стариган? Вона зробила помилку, тому швидко виправила її з молодим і забезпеченим. Леонід звільнився з роботи, почав пиячити, був зовсім безпорадним у побуті, тож сталося те, що сталося. Похорон організували Людмила з чоловіком. Жінка довго не могла забути брудної квартири порожнього холодильника, невже помер голодним. Ця думка не давала й дотепер, не дає їй спокою. На могилу до Леоніда ходить лише Людмила. Чоловік підвозить її до кладовища і чекає біля входу. Він уже знає, що дружина повернеться десь за годину. Буде заплакана та мовчазна. І чоловік, і діти знають, цього дня дружину та маму не треба турбувати.